Громадська організація «Фізкультурно-спортивне товариство «Україна», до сфери діяльності якої на всеукраїнському рівні належить галузь атомної енергетики і промисловості, відзначила 65-ту річницю від дня створення. У Рівненській області є осередок цієї організації, яка займається популяризацією спорту, організовує та затверджує графіки спортивних заходів 40 підприємств, серед яких і Рівненська АЕС. І ми співпрацюємо і намагаємося зробити так, щоб в цій сфері, зокрема в трудовому колективі, розвивалася фізична культура і спорт, оздоровлювалися люди засобами спорту. Активісти РАЕС узгоджують з товариством графік спортивних заходів, які планують проводити впродовж року. Також атомники беруть участь у змаганнях, які організовує товариство «Україна». Зараз спорт дуже популярний серед працівників станції. Для їх комфорту та зручностей на підприємстві створюються всі умови. Дуже великий вклад зроблено в спортивні заходи, в інвентар, в споруди. Той самий стадіон, який дуже багато вложено праці. Відвідування всіх секцій, гуртків теж показує за себе, що нашим людям і дітям приємно займатися спортом, достигати якихось цілей і приймати активну участь в наших всіх заходах. До 65-ї річниці створення фізкультурно-спортивного товариства представників адміністрації РАЕС, профспілкового комітету, виконкому міської ради, працівників комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, інструкторів-методистів з фізичної культури і спорту та активістів фізкультурно-оздоровчого руху на РАЕС нагородили почесними грамотами Федерації профспілок Рівненської області, відзнаками Рівненської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Україна», ювілейними медалями і подяками. Комплексна дитячо-юнацька спортивна школа, яка була відмічена на сьогоднішньому заході, зробила значний внесок в розвиток спорту спортивного товариства «Україна» в прошлому сезоні. Це наші і плавці, яких ви бачили, що були нагороджені, і важкоатлетка наша, і, звичайно, найкращий виступ був пішого Євгена. Грекорімська боротьба вперше виконав норматив майстра спорту України і був на чемпіонаті Європи. І цього року готується, і ми думаємо, що він в складі збірної команди України. Зараз теж поїде на чемпіонат Європи світу, де зараз підготовка. На урочистому заході нагороди від голови громадського об'єднання фізкультурно-спортивного товариства «Україна» отримали 57 громадян міста, серед яких і спортсмени-атомники.